Доброго мирного дня вам. Читав, якась там помилка з битвами в грі. Виправили, не виправили. Звичайно, сьогодні. Встиг на помилку, не встиг на помилку. Як завжди пролітаю мимо всього. Дають вудки навіть не на нову приманку. Зараз подивлюся. Ще одну ліцензію нам відкрили. На що це вони так зачастили? Це сьогодні нове. Так, нова, і відразу на неї випала ліцензія. Що у нас тут сьогодні за лохотрон? А це що таке? Золота зимова монета. Зимове сяйво якесь. Що за зимове сяйво? Де воно? Холодне небо бачу. Зимове сяйво. Черговий лохотрон. Якщо дають монети, то це буде кінець гри. Відкрити холодні, загадкові скрині. На добу. Розраховано на добу. Це вони змінили зіркові на це завдання. І що тут за нагорода? Тло. Супер. Джекпот. Тло. Задонать $1000 і отримай супер колесо в подарунок. Що це ще тут за зимова монета? Змінили назву, добавили пару складніших завдань і все добре у власників гри. Що воно таке? Те ж саме. А де ж ви квест діли, власники гри? Щось на вас не схоже. Знову дуель. Це, мабуть, за дуель ви казали, а не за битви. В чаті читаю битви. Що за довгий пошук, як завжди. Вже спеціально під відео не обриваю цей пошук. Нехай шукає хоч півгодини. 63. Золоті перші медальки. Як там помилка пройшла? Виправили помилку, скоріше за все. По нікнейму бачу, це один із топових гравців цієї гри. Інколи зустрічаю його, то знаю. Та й медальки за себе все сказали. Дуже мало якась попадається нова. Дуже мало. Головень європейський, 8 зірок. Нова. Скоріше за все,
виправили. Бо в мене вже не зарахувало. Напишете виправили. І вміння вони також. Це потрібно було босів використати. Постійно забуваю за тих босів. — 78 нової. Повинен сказати, це самий великий рекорд, який мені випав з босів. Самий великий рекорд. Читаю, ви пишете за битви. Гадаю, ви за дуелі маєте на увазі. Не за битви, а за дуелі. Ще раз зайти. Звичайною приманкою взагалі не знаю, скільки там можна. До 5-го рівня, мабуть, дійти і буде супер вже. Стара наша приманка. З подорожі. 5-й рівень, 31к плюс, дуже непогано. 31, навіть рекорд побився. Так, а ця яка? 6-й рівень, ого. 6-м рівнем вже можна дещо робити. На 7-й рівень то взагалі космічний. Так, а я не встиг. Нам скоротили. Оце я так не помітив. Нам час скоротили в дуелях. Ну, це так потрібно було так. Це квест прибрали, і тому мені так багато нападало приманок. Так як квест не вимагає вже приманки, тому так. А що ж це вони квест прибрали? На них зовсім не схоже. Вони тим квестом більше всього грошей гребли. Витрати перлини. Куди їх витратити, ті перлини? Приманка впала. Дають ці кулі. Виклик 3 рази. 3 рази виклик. Гадаю, ви все-таки кажете за дуелі. Пишете про битви постійно. Але це дуелі. Скільки там часу? І по часу не скажеш. Дуже так скоротилося. Але скоріше за все скоротилося. Раніше довше можна було шукати. Зараз поки шукаєш, вже й час закінчився.
Потрібно швидко. Зрозумів, час закінчується швидше, ніж... Я зрозумів, що мається на увазі. Давайте тоді ще раз. Не виправили, значить, помилку ще. Тобто, хто скоріше зловить, той і виграє битву. Так, схема така. До сих пір не виправили і до сих пір тільки розібрався в чому прикол. Що тут подорож? Оцю ліцензію потрібно дуже обережно брати, дуже обережно. А краще не брати. Брати під щось дуже потрібне. Так, виловів у мене не дуже багато миттєвих. Потрібно щось з цим зробити. Що там випаде? Який лохотрон? Даже не епічно випало. Даже не епічно. Піти поки що зробити поєдинки. Який в нас там сьогодні буде лохотрон з поєдинками? Раніше особисто мені було тяжко грати на трофеях 3000+, а зараз цей показник знизився до 2500+. Раніше які відчуття були на 3+, зараз це вже на 2,5. Які в тебе там рекорди будуть? Карлсон, який мешкає на даху. З поєдинками в нас немає такої халепи, як. Два миттєвих. Можна спробувати з двома миттєвими вже піти в дуель. Будеш чекати. В тебе другий поєдинок. Вибачай. Але якось в мене пішли поєдинки, то здавати. Тим паче за обох приманок якось не дуже хочеться. Непогано мені так нападало на 6 рівень, а з пакетиків вже не падає. Вже обігнали. От навіть ліцензії немає на сьогодні на нову, а обігнав мене. От завжди так. Суперників у виклики підбирають. В тебе великі рекорди, і тобі підбирають таких самих суперників, які можуть перебити ще й твій рекорд. А коли в тебе приманка мала, і суперники такі ж самі, які можна обігнати. Так, ще раз давайте.
в битви, в дуелі. Мабуть, суперник не знає за прикол. Або знає і, хотів сказати, спеціально здає. Ні, не здає. Він чекав подивитися, які в мене будуть рекорди. Дякую за підказку. Хто підказав за це? За битви за ці. За дуелі. За дуелі, битви. Бажано б ще б один раз виграти. Завдання вже закрите. В дуелях в тих. А як хочеться 7 рівень звичайної мати. Дуже хочеться. «30». Це вже 12 зірок повинно бути. Так. Ні. Діма, ти якийсь непевний. Згоден. Використаю і тут. Це в мене рекорд. От та ситуація, коли просто так, без суперзарядів, без нічого, на елітну залітає рекорд. Саме той момент. А вмикаєш суперзаряди, наживку 5 і немає рекордів. А тут от на пустому місці, без всякої на те причини, залітає рекорд. За міфічну маю на увазі. Та і звичайно також рекорд. Не 12 зірок, але дуже непогано. І в дереві вона в мене не прокачана. Звичайно. А ліцензія хороша. Так, поєдинки є. 2 підряд. А що це таке? Це за що? За що це вони перлини дають? Власники гри, ви перебухалися? Або не добухалися, щоб ви дали перлини? Рекорд 36 890 вимагають. Хворі. Хворі на всю голову. Абсолютно хворі. Так за що дали перлини? Перлини, скоріше за все, дали в додаткові в якісь події. Так, що у нас там? Ще одна приманка прокачується. Ні, щоб звичайна нова нападала. Трохи нападала. З таким рвінням можу до 7 рівня дотягти. І тут трохи нападало. Це якась додаткова подія. Зимове сяйво. Ні, не з неї нападало. А, з неї, тільки десь щось. За приманки. Тепер вони нам за приманки дають перлини. А всього потрібно, воно колись скінчиться, 2800. Вони вирішили, ті, хто крутять колесо, вирішили їм трохи віддавати перлини за це. Але, наскільки я знаю, те колесо вже так накручене, абсолютно скручене.
Навіть ці перлини, які вони зараз умовно повертають, вони себе не окуплять, якщо обертати колесо. Так, що нам тут? Що нам тут загадково? Або поки на даний момент нічого не. 150. Прокачаю загадково. Але човник в пріоритеті. Чекати і човник прокачувати. 30. І тут 20 дадуть. Ще приманок. 25. А що це вони нам сьогодні так накидали приманок? Як ніколи. Але до них і дістатися нереально. Але все одно накидали як ніколи. Така медалька. І гарненька, і трохи така наляписта. Виклик. Що там ще грати? Спіймати. І тараня потрібно вигравати. До чого вони вставляють ці завдання, взагалі не зрозуміло. Давайте це спробуємо. І тараня, і густера. Мої вітання клану. Мої вітання гравцю. Миттєвих немає взагалі. Потрібно швиденько набивати миттєві і швиденько закривати. Оце в тебе рекорд. Оце ти монстр. Цей рекорд вже не переб'ю. 6 рівень приманки. Клановий пакет відкрив, скоріше за все. Скоріше за все відкрив клановий пакет. А нам потрібно там вигравати за обох. Якщо зараз переб'ю, то виграю. 12 зірок вже 100% повинно бути. Так, 12 є. І ще рекорд. І ще рекорд. Гадаю, це 100% пов'язано з суперником. От попався суперник, зараз такий. І чомусь саме з цим суперником зайшли рекорди. Щось є в суперниках, в деяких, котрих ми зустрічаємо. От з ними в нас рекорди набиваються. Яка закономірність? Мені чомусь здається, це залежить від сили, від параметрів. Тобто, хто сильніший, і в того велика ймовірність. Обійшли мене. Знову обійшли. Та що воно таке? 34. Ну, не дивуюсь. Це топ-гравець. Топ-клан. Хоча не дуже такий і топ. Але клан топовий. За клан. Але все ж таки, навіть ліцензії немає. Навіть немає ліцензії, і так мене робить. Так, що ми тут? Якісь дивні пропірці. Ну і хай з ними.
Яка гарна. Але не видно. Гарно, але не видно на фоні. Все зливається, та й це не особливо видно. Що у нас тут? Знову ж таки дуелі, поєдинки. Давай ще раз. Таранята. Неблагополучно. І так цікаво підбір суперників робиться. В мене трофеї набагато нижчі, і підбір робиться набагато вищі трофеї, ніж у мене. Це попередній суперник був. Зараз поки не бачу трофеї у суперника. Елітно. Не зустрічав завдання, але на всяк випадок потрібно витягати. Нехай елітне буде. І от знову показник. Попередній суперник. І мої рекорди з ним. І зараз суперник. І рекорди відсутні. Як так? В чому прикол? І ось що він робить. Нам потрібно виграти з одним було, або з двома. Ну і нехай. А ліцензії також не маєш на нову. Ну і нехай, нічого не скажу. Не скажу, що він спеціально, щоб ви мені в коментарях черговий раз не писали. Можливо, по-іншому. Все може бути. Але в мене є деякі певні відчуття в грі, тому дотримуюсь своїх думок різних в тій або іншій ситуації. Звісно, можу помилятися. Але коли зустрічаєш суперника 300 з чимось рівня, 400 з чим-то рівня, коли в нього всі золоті медальки, це 100% не скажеш, цей гравець на цих рівнях грає без донату. Ну це 100% неможливо. Тому коли заходжу на його профіль і там золоті медальки 300-400 плюс рівень, ну це сам по собі на такому рівні перші золоті медальки не можна отримувати. Так, коли у нас там час закінчується? От монстр, а? І нерідна вудка, і знову ж таки немає ліцензії. Це 7-й рівень. Це потрібно мати 7-й рівень нової. Це потрібно мати прокачане дерево на нову. І тоді на 7-му рівні можна такі результати мати. А можливо там не тільки 7-й рівень, можливо там і... А що це мене навіть і реви не обігнали? Не схоже. Не схоже зовсім на ревів.
Так, ну що, в мене до сих пір немає. За новинку я казав. От, поки подія ця продовжується, новинку цю не знімати. Є велика ймовірність. Поки висить новинка, то саме на цю приманку будуть падати приманки. Тому новинку не знімати. До цього буває так, заходиш в поєдинок і чомусь та новинка знімається сама по собі. Чомусь. Ось, золоті медальки. Гравця рівень 300+. Ну ніяк він не може на такому рівні мати золоті медальки без донату. Я нічого не маю проти донату, абсолютно. Якщо не буде донату, не буде і гра існувати. Взагалі про це нічого не кажу. Але я просто заходжу на профіль і дивлюся і кажу: цікавий гравець, золоті медальки, рівень 300+, 400+. Це відразу неможливо самому. Можливо, там, коли стартуєш з самого початку локацію золоті медальки, он як Женя в нас стартанув і золоті медальки. Це ще якось так прокати. Це якщо на 100% знати, як в цю гру грати. Якщо не знаєш, як грати, ну, також не будеш мати ніякі золоті медальки. Навіть впевнений і з донатом не будеш мати. Ну і що ти? В тебе немає приманки? Ти донатив на того тараня, а цієї приманки не задонатив? Дивно, якось грають, як так одну приманку можна донатити, іншу не можна донатити. Ну, як і казав, 350 рівень, чемпіон 15 зірок. Це ще якась топова подія була. Ну, рекорд такий собі, я б не сказав би. Топовий гравець. Але, видно, квиток на тараню купував. А чомусь на цю нічого не. Добре, буде такий початок. Буде такий початок. Женя, ну ти монстр. Який в тебе там 7 рівень? На 8 рівень? Гадаю, на 7 рівні такі рекорди не можна зробити. То 8 рівень повинен бути. Гадаю, відкрив клановий пакет. Гадаю, ще додатково понападувало. Те і маєш.